Це може такое бути. Уж Америка і Європа подержує наказання для української власти до якогось певного часу. І многі так думають, що колективний Запад сознательно придержує кару за злочини, що творяться проти русинов. Обив час Х затребувати, як вони кажуть, цитую, «розчленення країни за порушення прав русинов», як ото зробили в 1938 годі Гітлер і його кліка в Мюнхені і в Вені, коли закликали і розчленили, розділили Чехословацьку республіку, вивели її за право существування, за порушення прав німців і русинов-рутенов, як там споминали у Мюнхені і у Вені. Дай Петро Медвідь пише таке слово: «Кожний знає, що рішити лемсимптоми хвороти недобре, мало. Без того, щоб вирішити і удалити причину на ту болезнь. А причина тої болезні – іменно цей закон, плани заходи по етноліквідації русинського народу. Аж хочемо рішити, щоб ми на Україні здобули свої права, каже Петро. Треба би добитися, щоб цей закон Київ признав злочинним, відказався від нього, його лишив сили, і тоді публічно відкликав би цей документ, котрий був схвалений, вдумайтеся, ще в 96-му році, і котримся творили злочини кожен рік, кожен день, кожен місяць, цілі 25 років. До кінця, пише Петро, щобися за нього оправдав Київ перед світом за скоєні злочини проти русинського народу Закарпаття і русинов у сусідніх державах. Не думать собі наперед Київ, пише Петро, що до Європи хоче вступити із своїми правительственними дискримінаційними документами 25-річної давності, котрі бися не дали розрізнити інших от тих, якся видають у диктаторських режимах, котрі хочуть знищити деякий народ. Про цей документ із року 1996-го держать у тайні. Лемже ми знаємо, що він діє, пише Петро, і зато би ми мали тиснути у рамках наших вимог і на той документ, бо то є корінь злочинів проти мирного русинського народу, завершає свою статтю Петро. Кстати, його думка ще така: а чому би цей документ, мимо іншого, доднес не заінтересував і тих європейських демократів і прославлених правозащитників, котрі Київ видять як кандидата на членство в Унії, пише Петро, но безчесно мовчать про те, якое зло вони тягнуть в Європейський Союз. Було б то дійсно катастрофічне для чиновників України, коли б прочитати публічно і перед світом про ті тайні плани заходів, щоб защитники людських прав також дали свою оцінку, чому вони до сих пор смертельно мовчать за очевидні, доказані із зробленими вже собраними фактами, злочинами чиновників українських проти прав і свобод русинського народу.